Скабеевой. Давайте посмотрим, как Ольгу Скабееву поставили на место еще и украинская журналистка. Сливной бачок Ольги Скабеева. Бачите, от там стоять така персона, да? І те, що їх сюди прислали, це є і доказом того, що Україна в даному разі наступила декому на болючий мозоль. І ось бачите, те, що вони зараз підходять, тут намагаються все зробити, російські пропагандисти. Я перепрошую, ви анексували Крим, ви анексували нашу територію, ми не дамо анексувати наш прямий ефір. Я перепрошую. Зараз іде прямий ефір, будь ласка. У нас прямий ефір, ми до вас не ліземо, ідіть до себе. Ми знаємо, як мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот. Вы можете отойти и не мешать нам работать, пожалуйста. От в даному разі ми бачимо, що налагоджування російсько-українських відносин відбувається в хамському стилі, коли переривають нашу розмову. Отлично. По-моему, мы присутствуем при рождении еще одного мема «Сливной бачок Ольги Скабеевой», который у нормальных людей называется «рот». Вот так с ними, примерно так с ними и надо разговаривать.